Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. Сьогодні рятувальникам повідомили про замінування миколаївських шкіл та ринку «Колос». У Миколаєві відремонтували частину автомобілів, заправлених диспаливом замість бензину. У одній шкіл Миколаєва учні змагалися з військовими. Близько 8 години ранку на пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл Миколаєва, говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. О 9:40 повідомили про замінування ринку «Колос». Станом на 11 годину на ринку «Колос» перевірка не відбувається. Ганна Білак, продавчиня магазину дитячих товарів, каже, працює з 9 години ранку. Повідомлень про замінування не чула. Не було ні машини МНС, ні поліцейських, нікого не було. Напевно, це лише чутки. Чесно, ми вже втомилися від цього. В нас дитина в садочку і вже багато разів повторювалися такі ситуації стосовно мінувань. Але все добре, ніяких бомб ніде не знаходили, так як і в лікарнях. Звісно, люди від цього втомилися і їх можна зрозуміти. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта каже, станом на 12-ту годину перевірка триває в школах. Наразі ця інформація перевіряється, поліцейські обстежують всі школи. Рішення щодо евакуації учнів приймає дирекція школи. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Надалі триває перевірка навчальних закладів. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 16:50 закінчено перевірку ринку «Колос» і 75 шкіл Миколаєва. Вибухонебезпечних предметів не знайшли, повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Частину автівок, які були заправлені диспаливом замість бензину, вже відремонтували. Йдеться також про автопарк патрульної поліції. Про це сказав Віталій Даніла, начальник управління патрульної поліції у Миколаївській області. Володимир Крикун на станції технічного обслуговування чекає, поки відремонтують його машину. Чоловік говорить, на заправці «Око» обслуговується вже 2 роки. Раніше там ніколи не плутали пальне. Заправили, машина перестала робити. Приїхав на СТУ, промили систему, замінили зараз фільтрат, масло, топливо. Діло, машина працює. Триває мені, я тут близько години, коштує 1710 гривень. Володимир Крикун говорить, всі витрати на себе взяла адміністрація заправки. Я позвонив на гарячу лінію, мене з'єднали з менеджером заправки, призначили зустріч, обговорили всі питання і мене евакуатором привезли сюди. Прес-секретарка фірми «Око» Ярослава Полякова телефоном говорить, всім, в чиї автомобілі залили не те пальне, відшкодують збитки. На даний момент ми не можемо. Конкретну точну цифру ми зараз назвати не можемо. Ми продовжимо приймати заявки і назвати 5, 10 або 15 або 25 буде дуже некоректно. Заправили диспаливом замість бензину і поліцейські автомобілі. Більша частина з них вже відремонтована та працює на лінії, говорить начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Якщо взяти зі сторони громадян, громадяни взагалі не відчули різницю. Те, що в нас сталася така проблема, а саме не певна кількість автомобілів вийшли зі строю. Ми, коли дізналися про дану проблему зранку, оперативно відреагували на дану подію і замінили зламані авто іншими авто з резерву. Більша їх частина вже відремонтовані, вже працюють в місті. Повністю кошти по витратам доставки автомобілів на станції техобслуговування і плюс відремонтування даних автомобілів все на себе взяла компанія «Око». Нагадаємо, 4 грудня на автозаправці «Око» в Миколаєві переплутали резервуари для пального. Замість бензину машини заправляли дизельним паливом. Кількість пошкоджених автомобілів точно невідома. Керівництво мережі погодилось взяти на себе витрати на ремонт. Валентина Гурова, Володимир Степанов. Новини на Суспільному. Миколаїв. До Дня Збройних сил України ми зустрілися з військовим 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, у підрозділу, який очолює Микола, польовий вихід. Як навчаються та як воюють миколаївські десантники – далі у матеріалі. Здійснили піший марш, подолали деякі прегради, тобто були і задимлені участки доріг, тунелі, траншеї, висувалися методом патрулювання. У складі підрозділу було виявлено
можливі точки, де міг би наступити противник. Микола – командир взводу одного із підрозділів 79-ї десантно-штурмової бригади, розповідає про вихід на полігон і навчання, під час яких десантники відпрацьовують навички, необхідні для ведення бойових дій зі справжнім противником. У Миколи є бойовий досвід. Отримувати його почав наприкінці 2013 року, коли одразу після строкової служби підписав контракт. Вже почали розвиватися дії на Майдані, була окупація Криму, виїжджали в Херсонську область, займали там рубежі можливого прориву противника. Тому вже були готові до всього. Микола розповідає, завжди прагнув служити саме в десантних військах. Еліта. Це проявляється в бойовій підготовці в першу чергу. Це проявляється в бойових діях на сході країни. Це проявляється в тому, що ми виконуємо всі поставлені задачі від вищого керівництва, починаючи з десантування на невідомих ділянках місцевості. Також це може бути висування в пішому порядку на великій дистанції. Підрозділ Миколи обороняв висоти поблизу кордону із Росією. Сам військовий був в ДАПі Авдіївці у Водяному. Всі події Микола пам'ятає, ділитись спогадами не хоче. Дуже багато моментів, про які не хочеться навіть розказувати. Є такі і сумні моменти, є і моменти, які можуть і повеселити, але не хочеться вспоминати. Зараз Микола керує взводом. Щотижня у підрозділу відбуваються виходи на полігон, де відпрацьовують можливі сценарії подій в зоні операції об'єднаних сил. Микола ділиться з підлеглими своїм бойовим досвідом. Хлопці приходять різні. На даний момент залишилися у мене всі молоді енергійні, які виконують задачі, поставлені мною, і пробігти можуть, будь-яку задачу можуть виконати. Без ссор, без ніяких там ексцесів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Миколаївській школі номер 39 відбувся військово-патріотичний захід «Нумо хлопці». Учні старших класів змагалися з військовослужбовцями Національної гвардії України. Хто переміг, знають кореспонденти Суспільного. Змагалися в естафеті. 8 учнів 39-ї школи проти команди нацгвардійців. Олександр Дейнеко каже, готувалися до змагань щодня протягом 2 місяців. Я в цій школі навчаюсь з 10-го класу, до цього був в 4-й школі. І я кожен день готувався і до цього не приймав ніде участь в таких змаганнях. Це наш підготовчий етап до «Нумо хлопців», який буде відбудеться в марті місяці на 1-й Заводського району «Нумо хлопців». Це наш підготовчий етап. Ми для себе підібрали гідного суперника і хочемо показати сьогодні гарні результати. 5 дисциплін на швидкість. Зокрема, розбирали і збирали автомат Калашнікова. Після перших вправ лідирує команда школярів 2-0. Поступилися нацгвардійцям учні у праві з гирою. Такі змагання з миколаївськими школярами для військовослужбовців Національної гвардії України не перші. У нас в військовій частині аж 11 навчальних закладів, які є нашими підшефними закладами, яким ми даємо допомогу. В тому участі в змаганнях, у різноманітних святах, тобто таким чином. Ми прибули у кількості 8 військовослужбовців, це військовослужбовці строкової служби, які будуть приймати участь у змаганнях «Нумо хлопці», покажуть свої навички, які вони здобули в армії. А для молоді буде це крок для того, щоб займалися здоровим способом життя та спортом. Була й смачна перерва. На випередки учасники пили кефір та сік, їли фрукти. В цій вправі військовослужбовці перемогли. Їли також лимони. Але випало так, що я лимони обожнюю, люблю їх. Тому це для мене було новинкою і мені було приємно його з'їсти. На службі Сергій півроку, каже, конкуренти сильні, попри юний вік. Займатися напружено, тренуватися, щоб і подалі досягти успіхів, як і в школьний період, так і в військовій службі. Завершальною вправою естафети було перетягування канату.
Змагання «Нумохлопці» тривали півтори години. Після п'яти вправ перемогу виборола збірна школи номер 39 з рахунком 5-4. Капітан збірної – 11-класник Михайло Бобак. Каже, результатом команди задоволений, тим бачить спортивний захід, приурочений Дню Збройних Сил України. Має кожен чоловік знати про цей день, адже ми маємо боронити свою країну, ми маємо її захищати і ми маємо служити їй. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних ефірах. На все добре.